Що відбулося з цим законом, з появою закону про доступ до інформації публічної? По-перше, був один закон, їх тепер стало три, які регламентують питання доступу до публічної інформації. А саме, це закон старий про інформацію із змінами і доповненнями, власне, закон про доступ до публічної інформації. І третій є ще закон такий цікавий про захист персональних даних. Зокрема, пан Олександр каже, що оцей закон про захист персональних даних, і ми бачимо практику, він в значній мірі нівелює положення закону про доступ до публічної інформації, обмежує його. І цим законом, точніше окремими його положеннями, дуже радо користуються чиновники і навіть народні депутати, які абсолютно не хочуть нам нічого розказувати про те, як вони класно живуть за наші гроші. До речі, вихідним пунктом права знати була позиція про те, що демократичне суспільство має знати про те, як, в який спосіб і навіщо влада витрачає бюджет. Тобто питання, як завжди, було про гроші. От. І це було саме головне. В наших нинішніх перепрошую, умовах у нас є ще один пункт, яким прицільно займається Східноукраїнський центр громадських ініціатив, це доступ до генеральних планів міст. Страшенна проблема, тому що їх, по-перше, всі чомусь поставили під гриф ДСК. По-друге, коли вийшов закон про доступ до публічної інформації, частину, яка описова, відкрили, а картографію так і залишили невідомою для людей. І ще ремарка. Сьогодні у нас в Херсоні їхня місцева влада вирішила привітати нас всіх з Днем права знати. Яким чином? Вони запланували засідання, я ще не знаю результатів, тому що наші люди там, колеги, вони вирішили закрити доступ до генерального плану міста.